9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 8 українських військових поранено на сході країни минулої доби. У штабі операції об'єднаних сил уточнили, у 4 бійців легкі ушкодження. Усіх армійців евакуйовано з бойових позицій та доправлено до медзакладів. Загалом окупанти здійснили 16 обстрілів, здебільшого на півдні Донеччини. 4 рази ворог відкривав вогонь уже сьогодні. Наша знімальна група побувала на місці найзапеклішого цьогоріч бою в районі селища Кримське. Напередодні там нагороджували героїв. Буквально хвилини на посадку, завантаження і знову в небо. Це один з транспортно-ударних вертольотів операції об'єднаних сил. Такі машини постійно літають в зоні бойових дій, де дуже висока щільність різних систем ПВО – від портативних до цілих самохідних комплексів. Якщо атака з землі, по борту – автоматники. Для екстреного приземлення – група прикриття всередині. До лінії фронту звідси зовсім близько. При наближенні до точки висадки гвинтокрил починає маневрувати між пагорбів. Недосвідченому пасажиру стає страшно. Абсолютно безпечно. Льотчики намисто літають на такій висоті для того, щоб усунути небезпеку влучання проти засобів повітряного нападу. Абсолютно безпечно. На борту командувач операції об'єднаних сил. Вертоліт сідає в районі села Кримського. Це передова в Луганській області. Тут відбувся наймасштабніший бій в нинішньому році. 23 серпня бойовики під прикриттям танків, гаубиць, мінометів спробували вибити армійців з їхніх позицій. Далі у броні на саме нуль. Це під окупованим селищем Жолобок. Навколо суцільні воронки. В токійському плані ми трохи їх переіграли. Те, що з самого початку весни видвинулись вперед, зайняли більш вигідні позиції, поджали їх в Жолобке. Нічого у бойовиків не вийшло. Захисників нагородили медалями та цінними подарунками. Слава Україні! Героям слава! Після цієї поразки і ліквідації свого псевдолідера Захарченка російські найманці активно розповсюджують інформацію про початок ескалації бойових дій з 14 вересня. Повного виконання ворогом шкільного примір'я абсолютно не спостерігається. Стосовно розповсюдження ворогом чуток щодо початку активних наступальних дій об'єднаними силами з 14 серпня, це на совісті ворога. Підрозділи об'єднаних сил приведені в повну боєготовність. Ольга Клюєва, Руслан Сміщук, Вадим Ривун. Новини телеканал Інтер. В Афганістані розбився вертоліт з українцями на борту. Є загиблі. Про це повідомив орган цивільної авіації Молдови. За попередніми даними, гелікоптер Мі-8 упав із 15-метрової висоти одразу після злету і загорівся. На борту перебували 3 члени екіпажу, громадяни України. 2 з них загинули. З 11 пасажирів, громадян Афганістану, вижив лише один. Причина авіакатастрофи – технічна несправність. Ферма смерті для домашніх тварин. У передмісті Кам'янця-Подільського власник табуна коней морив їх голодом. За словами місцевих жителів, тільки цього року померло 5 скакунів. Про жорстоке поводження з тваринами волонтери повідомили поліцію. Подробиці у сюжеті. Замість стаєнь – халупи. Ні їжі, ні води. Подивіться, який він худий. І тут в нього рана якась, Бог знає від чого. Походу, що з пробаками. 17-річна Карина прийшла на ферму вчитися верхової їзди. Побачене її шокувало. Відразу забила на сполох, розмістивши фотографії тварин у соцмережах. Коли дощ, то вони хоч п'ють від дощу. З калабані, з цього всього. А так, то він дуже рідко їх сам поїть. Їсти зараз вони нічого не їдять, крім того, що трави, якщо на траві стоять. Коли волонтери приїхали на ферму, то побачили кількох голодних коней на привізі. Решту господар сховав у лісосмузі біля залізниці. Стан тварин був моторошний. Це все шкіра і кістки. Тут немає нічого. В неї вже під мордою почав появлятися грибок. Сам же фермер стверджує, усе це брехня. Тут нормальні умови. Ми просто купляємо, закупляємо стіну, закупляємо вес. А що ж вони такі худі? Це бігові коні. Коні мої ситі і нормальні. А чому на фермі померло лоша, господар чомусь не знає.
Труп повинен бути утилізований згідно чинного законодавства. А чим собаку годувати? Ну, пес має що поїсти. Хіба це проблема в цьому? Чи його викинути смітник, а пес зникає з голоду? Так виходить? У ветслужбі кажуть, покарати фермера можуть, але штраф мізерний. 136. Згідно кодексу про адміністративні правопорушення. Складаємо акт, складаємо протокол і припис на усунення. Якщо він не усуне через певний період, ми знову накладемо штраф. Волонтери ж вимагають притягнути власника коней до кримінальної відповідальності. Я бачу ситуацію в тому, що була порушена кримінальна справа по факту жорстокого поводження з тваринами. Ці тварини були вилучені в нього або продані за допомогою держави людям, які будуть про них турбуватися. У поліції перевіряють дії власника скакунів. Поки що за порушення йому загрожує адмінвідповідальність. Правоохоронці в ході огляду місця події встановили, що дійсно значна частина із тих коней знаходиться, не можна сказати, що в жахливому, а в такому критичному стані. Якщо буде зібрана відповідна доказова база, то буде вирішуватись питання про притягнення винних осіб. Якщо вину власника коней доведуть, він заплатить штраф до 5000 гривень. Ольга Клюєва, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал «Інтер». Хмельницька область. Вашингтон запропонував об'єднати Палестину та Йорданію. Про це представники Білого Дому заявили на переговорах з урегулювання арабсько-ізраїльського конфлікту, повідомили ЗМІ Ізраїлю з посиланням на лідера Палестини. Американська сторона запропонувала відмовитися від ідеї створення незалежної арабської держави, натомість створити конфедерацію із Йорданії та Палестини з її столицею в Амані. Палестинський лідер Махмуд Аббас заявив, що готовий погодитися на такий варіант, тільки якщо до конфедерації долучиться ще й Ізраїль. А от у Йорданії об'єднання обговорювати взагалі відмовилися. У Ріо-де-Жанейро вщент згорів найстаріший музей Бразилії. У будівлі площею 20 тисяч квадратних метрів було приблизно 20 мільйонів експонатів. Мумії, старовинні предмети побуту, інші цінні археологічні знахідки збирали 200 років. Саме стільки існує цей музей. За попередньою інформацією, втрачено все. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. У будівлі були тільки охоронці, які встигли її покинути. Це втрата для усього світу. Усе це люди не зможуть відновити, і будівлю теж. Немає способу це повернути. Добре, що ніхто не загинув, але втрату ніяк не надолужити. А у британському Ліверпулі горить одна з найвизначніших пам'яток міста – історична будівля Little Woods Pools. Вогонь охопив майже половину п'ятиповерхової споруди. На місці працюють 9 екіпажів пожежників. Інформації про постраждалих поки що немає. Розмір завданих збитків нині встановлюють. Будівлю звели 1938 року, і з 2003-го вона стоїть порожня. Але нещодавно споруду продали. В ній мали створити центр кіно і телевізійну студію. 5 людей загинули, 16 зникли безвісти внаслідок повені в китайській провінції Юннань. Регіон напередодні накрили потужні зливи. В одному із селищ будинки пішли під воду, перервалося енергопостачання і транспортне сполучення. У деяких районах провалилися дороги. Рятувальники ведуть пошукові роботи і надають допомогу постраждалим. На блошиному ярмарку у французькому Лілі відвідувачі з'їли 5 тонн мідій. Панцирі молюсків висипають на площі в центрі міста і обіцяють виготовити з них плитку. За словами організаторів, цей стихійний базар найбільший у світі. Його площа близько 500 гектарів. Тут місцеві жителі продають усе – від одягу до харчів. Влаштовують ярмарок щорік із 12-го століття. 2006-го, щоправда, його скасували через теракт у Ніцці. Цьогоріч на блошиний ринок прийшли скупитися близько 2 мільйонів людей. Ми приємно вражені. Ярмарок надзвичайний. Тут більше людей, ніж можна було собі уявити. Ми дуже щасливі. Ми приїхали сюди вперше поїздом. Мідії на ринку були дуже смачні. Порції великі і якість хороша. Ми задоволені. У киргизькому місті Чолпон-Ата стартували всесвітні ігри кочівників. 3000 спортсменів з 80 країн світу змагатимуться в етнічних видах спорту. Зокрема, в кінних перегонах, стрільбі з лука, полюванні на різних видах боротьби. В іграх кочівників візьмуть участь і спортсмени з України. Вони поміряються силами у таких видах спорту, як самбо, армреслінг і стрільба з традиційного лука. На змаганнях розіграють майже 600 медалей, призовий фонд – близько 400 тисяч доларів. Всесвітні ігри кочівників – це своєрідний аналог Олімпіади. Їх проводять в Киргизії уже втретє.
Ферма в мегаполісі. У Бангкоку чоловік уже 4 роки вирощує риси, дині серед багатоповерхівок і автотрас. За землю йому пропонують мільйони доларів, але він її не продає. Чому відмовляється від грошей? Про це далі. Цей 60-річний чоловік вирощує урожай посеред жвавих вулиць тайландської столиці. Ферма Сомпота Тупчароена за 30 кілометрів від центру Бангкока. Територія 8 гектарів. Щороку на цей шмат землі знаходяться покупці. Зараз вони пропонують чоловікові близько мільйона доларів лише за шосту частину гектара. Продавши землю, Сомпот міг би більше не працювати. Однак чоловік каже, вирощувати врожай – робота його мрії. Рік за роком люди пропонують мені продати землю за усе більшою ціною. Торік це було 20 мільйонів тайландських бат, цьогоріч 30 мільйонів за 16 сотих гектара. Але мені не треба так багато грошей. Сомпот Тупчароен – колишній науковець. 4 роки тому, щоб заснувати ферму, йому доводилося торгувати взуттями-капелюхами. На своє угіддя він витратив понад півмільйона доларів. Вирощену продукцію чоловік не експортує. Продає лише власникам сусідніх ресторанів або тим, хто приходить до нього особисто. Але Сомпоту гроші не потрібні. Якщо людям потрібні гроші, вони шукають шляхи, щоб покращити свій матеріальний стан. Але у моєму випадку справа не в грошах. Моє багатство – це моя земля. За минулий рік ціни на нерухомість в Бангкоку піднялися на третину. Місто масово забудовують. Наразі цей чоловік не має потреби продавати нерухомість, бо має достатньо грошей на життя. Нині немає податку на нерухомість, тому йому не складно вести господарство. Якщо ж податок з'явиться, він може бути вимушений продати свою землю. Бангкок займає останнє місце за кількістю зелених насаджень в усій Азії. Це ще одна причина, за якої Сомпот не хоче продавати свою ферму. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер». Стрічку українського виробництва вперше відзначили на Венеційському фестивалі. Премію «Кінео Diamond Award» на 75-му кінофорумі отримав фільм «Ізі», знятий і у співпраці з Італією. Це вже не перша відзнака для картини режисера Андреа Маньяні. Торік на кінофестивалі в Локарно виконавця головної ролі в ній нагородили як найкращого актора. Фільм «Ізі» розповідає про італійця невдаху, який везе з Італії у високогірне карпатське село труну з тілом загиблого українського заробітчанина. Знімали стрічку здебільшого біля Львова. Трускавця лише 10-ту частину в Італії. На 58% фільм профінансувала українська сторона. 5 кілометрів різнобарвного щастя. Напередодні у Києві влаштували кольоровий забіг у найкращих традиціях свята Холі. Під час спортивних змагань обсипали одне одного яскравою сухою фарбою. Бігли не на швидкість, а заради задоволення. Катерина Сривкова усе бачила. Щасливі обличчя та кольорові хмари у повітрі. Такий незвичайний забіг проводять вже другий рік поспіль. Цьогоріч захід став ще популярнішим. В прошлом году було чуть більше, ніж 100 чоловік, в этом году вже более 300 чоловік. Ну, как бы оно і спортивне, і не спортивне мероприятие. Тобто більше фана, більше драйва, чуть-чуть більше скорості. І в то же время, как наш лозунг – это змагання на яскравість. Ми біжимо і зустрічаємо осінь в ярких красках. Ось таку фарбу для свята замовляють просто з Індії. Вона виготовлена з кукурудзяного борошна та харчового барвника. Тож для здоров'я фарба безпечна та не викликає алергії. Жбурляти одне в одного фарбою починають вже під час розминки. Дистанція для дорослих – 5 кілометрів. Швидкість тут неважлива, адже головне – це отримати задоволення. І з цим учасники згодні. Кажуть, прийшли не за перемогою. Нам подобається це свято, це дуже класна ідея. Це дуже класно почати, ну там не знаю, розкидуватися фарбою. Таке рідко зустрінеш в повсякденному житті. Для яскравості життя в нашій сірі будні. Ну, це альтернатива для сірих буднів. От. Тим більше позитивна, весела, нічого поганого. Все добре. Для дітей зробили окрему дистанцію – 500 метрів. Тут переможених немає. Медалі отримали усі маленькі учасники. Чувствую какую-то радость, не знаю, ну прикольно. И очень интересно было пробежать. Ну, круто. А от відібрати таку красу – завдання не з простих. Тож на подібні свята радять вдягати одяг, із яким буде не шкода розлучитися. Попередній раз не відстиралося, але ну, лишився арт.
Здається, сині найтяжче відстирати, а так все добре. Шви не відстираються, а так все отлично. Такі заходи планують проводити і надалі, кілька разів щороку. Катерина Сривкова, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер. Не лише бігали у столиці, професійні спортсмени та аматори змагалися і в традиційному київському веломарафоні. Проїхали понад 100 кілометрів, перегони провели вже вп'яте. Що нового було цього року, знає Іванна Ілліна. Майже 2000 учасників в одному змаганні. Цьогоріч веломарафон «Київська сотка» став рекордним. За правилами, спортсмени та аматори на своїх двоколісних мають подолати маршрут у 100 кілометрів. Наймолодшим учасникам цьогорічної велогонки – 18, а от найстаршим – більше 50. Один із них – Віктор, чоловіку 57. Втім, слабким себе не вважає. У цьому році пройшов повний залізний «Айронмен». Так що для мене це якби підтвердження своєї сили, впевненості. Я хочу цю сотку так само пройти успішно, як і попередній. А от Стефан для участі у марафоні повернувся із Франції. В Україні чоловік живе вже рік. Втім, тут свої сили випробовує вперше. Коли я дізнався про веломарафон, не міг його пропустити. Перші мої спортивні змагання були у 10 років. Зараз мені 52 і я не планую відступати. Проїхати 100 кілометрів для мене не складно. Проблема лише у тому, що на вулиці надто спекотно. Учасників змагань ділять за гендерною ознакою, віком та типом веломашини. Михайло потрапив до категорії ретро-велосипедів, адже його двоколісний не такий, як у інших. В нього 36-ті колеса, поки що це єдиний велосипед саме в такій комплектації. Теж сама прогресія, як поряд з 26-ми дюймовими колесами та 29-ми. Більше накат, більше інерція і всякі там нерівності менше відчуваються. Від чотирьох попередніх цьогорічний марафон відрізняється не лише кількістю учасників, а й зміною маршруту. Раніше він пролягав по Київській області, а тепер здебільшого містом. Майстерність наших учасників постійно зростає. Ми зробили більш викличний маршрут, щоб додати якоїсь родзинки. І тепер він містить багато стрімких підйомів та спусків. Веломарафон проводять щороку на початку вересня. Ідея таких змагань, кажуть організатори, популяризація здорового способу життя. Тож кожен охочий зможе долучитись до них вже наступної осені. Іванна Ілліна, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.